Ви знаєте, після першого, звісно, такого вибухового у всіх змістах цього слова запуску першої марки, яку долучився президент, сфотографувався з нею, ми вирішили, що люди просять продовження. І сьогодні ми вирішили, що люди просять. Люди просили, і попросили. Окей. І сьогодні якраз такий визначний день, сьогодні перш за все день морської піхоти. По-друге, сьогодні 40-й день, як потонув крейсер «Москва». Ми не могли пройти повз такого свята своєрідного, і сьогодні ми запускаємо цю марку, яка називається «Русський воєнний корабель «Все», яка випущена накладом 5 мільйонів примірників, бо люди дуже хочуть, щоб вона була більше 5 мільйонів примірників. Перший наклад був 1 мільйон, і вже його нема. Вже його нема. Дуже круто. І ця марка буде вперше на світових майданчиках. Це ми будемо перша пошта світу, яка буде продавати марку на світових майданчиках, і частина виручки піде на Збройні Сили України. Тому більша це частина. Да, там з кожного замовлення оголосимо. Тому сьогодні ми з президентом запускаємо спільно, вже був такий досвід, арктичні марки ми з вами запускали. Да. Сьогодні такі тематичні, і вони вже одразу після цього будуть продаватися по всій. Сьогодні 1500 відділень «Укрпошти» продають. Погашення урочисте, крім Києва, буде відбуватися у всіх регіонах України. В Києві ми погасимо на головпоштампі за Херсон і Крим. Всі інші дирекції в нашу сьогодні урочисто гасять в кожному, навіть Луганська, Донецька областях обов'язково буде мати свій штемпель. Тому можемо починати. Задоволено. Просто так, просто так. Да. Я розумію, що просто одну і все? Ні, зараз. А, кожну? Да. А, ну все. Ви ж не сказали правила нашої жизни. І одну спільну. І підписи. Ми вже сказали, це ваше. Це моє. Тут, так? Да? Дві? Да. А, на кожній? І ми домовилися, що буде виставлено на світовий майданчик, і всі кошти підуть теж на благодійність. Прекрасно. П'ять мільйонів вже теж дуже мало. І що? Ви ж зараз не маєте оголені шпалками.